дітей сьогодні ми, які світ відзначаємо тут, говоримо про те, не те, як ми сьогодні думаємо про наших дітей, а будемо говорити про те, якими і якою нашу країну побачать наші діти через 10, 15 і 20 років. Бо ми всі тут дуже сподіваємося, що через 10, 15 і 20 років буде на що дивитися. Друзі, ми розпочинаємо наш марафон. Продовжимо працювати для вас у прямому ефірі. Разом із Ольгою Веремій будемо обговорювати найважливіші теми. І разом із Артемом Нікіфоровим, здравствуйте, радо вітаємо наших телеглядачів. Єдине, хочу зауважити, що так вже співпало, Міжнародний день захисту дітей відзначають в один і той самий день, що і День батьків. Виходить таке гармонійне, повноцінне свято любові. Нагадую, наш ефір інтерактивний, маємо до телеглядачів запитання, нині воно філософське і дуже просте. Ви живете надією? Боже, 2% наших телеглядачів живуть надією, 9% – розчаруванням і 89% – я не живу, я виживаю. Закликаю вас активно голосувати, зауважу, наша вибірка не репрезентативна, однак вона мене надзвичайно засмучує. І час від часу під час нашого ефіру ми будемо повертатися до результатів цього голосування і будемо дивитися, наскільки наші гості зможуть переконати глядачів щодо їхньої позиції в ту чи іншу сторону. Як ви пам'ятаєте, станом на зараз більшість наших глядачів говорить, що не живуть, а виживають. Давайте представимо вам наших гостей, з якими будемо обговорювати всі наші теми. Це Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Георгію, вітаємо, раді бачити. Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя». Юрій, вітаємо, раді вас бачити. Олег Петренко, народний депутат 8-го скликання, член партії «Нацкорпус». Олеж, вітаємо, раді бачити. Ви так хитаєте головою? Ні, не «Нацкорпус», да, мабуть. Так. Зараз депутат Черкаської обласної ради від партії «Черкащани». От бачите, ви давно у нас не були, наші старі титри залишилися. Ви заходьте. Сергій Годний, кандидат політичних наук. Сергій, вітаємо, раді бачити. Ну що ж, це я знов за чотирьох буду, так, виходить? Оля, ти одна за десятьох, тому нам ще щонайменше п'ятьох чоловіків треба для збалансування знайти в цій для студії. Гендерного балансу. Ви знаєте, є і в медіа, і в політиці написане правило про дітей. Мужів, які перебувають у владі, ніхто не каже. Про дітей журналісти не пишуть. Правильно? Не чіпають ваші родини. Але дуже часто посадовці самі говорять про дітей. Правда, не про своїх. За президентства Зеленського вони через це нерідко потрапляють у конфузи, переважно через свої резонансні висловлювання. Деякі з них стосуються саме дітей. Давайте почуємо. Грошей на виховання дітей бракує не лише пересічним українцям, а й чиновникам. Першою цьому зізналася міністерка освіти з уряду Олексія Гончарука Ганна Новосад. Урядовиця скаржилася на неконкурентну зарплату у 36 тисяч гривень. Мені цього вистачає, щоб нормально прожити. Але якщо ви мене запитаєте, чи влаштовує мене це, як молоду людину, яка має думати про своє майбутнє, про заощадження, про пенсію, то, безперечно, цього не вистачить. В якийсь момент я захочу мати дитину, а на таку зарплату я не зможу її утримувати. Неабияк оскандалилася очільниця парламентського комітету з питань соцполітики Галина Третьякова. Народна депутатка винайшла новий підвид дітей – тих, яких нібито народжують лише заради соцвиплат. Омбудсменка Людмила Денісова назвала такі вислови дискримінацією. Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною, для і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. Ще одна слуга народу Галина Янченко під час суперечки назвала дітей з Донбасу немитими і нечесаними. Мовляв, свого часу об'їздила ці регіони і бачила все особисто. Цього року до школи пішли діти, народжені у 2013-2014 роках. На Донбасі це діти, які все життя живуть в обстрілі, війнушках, підвалах, десь немиті і нечесані. Отже, ми бачимо не тільки в якій ситуації перебувають діти нашої країни, а
але і яке ставлення від нашої влади до наших дітей, і наскільки воно справедливе чи несправедливе, правильне чи неправильне, і наскільки воно дозволяє нам говорити про те, що з таким ставленням у нас є надія. От давайте з таким меседжем і зайдемо до наших гостей. Я єдине, що пропоную почати, пане Георгію, хоча ви з партії влади, давайте першу надамо скрипку Юрію Павленку. Юрію, ви були і уповноваженим президента з прав дитини, і були міністром молоді і спорту. Знаєте, що як відбувається? Ну, ми точно знаємо, що ми не як в Західній Європі живемо, і наші діти почувають себе не так. І скільки в нас дітей на вулиці, скільки бомжують, скільки дітей в у родинах алкоголіків, і реально ні інструментів, ні матеріальних ресурсів цим боротися немає. В чому проблема? Де закінчується відсутність фінансових ресурсів і де починається елементарна людська безвідповідальність? Доброго вечора. От, знаєте, є відмінність між дорослим і дитиною. Бо кожний дорослий був дитиною, але не кожна дитина може стати дорослим. Тому от наш обов'язок дорослих – зробити все можливе, аби кожна дитина, сьогоднішня дитина, стала дорослою, успішною людиною. Я можу констатувати, що от за останній рік кількість дітей, які не змогли реалізувати свої права, не змогли реалізувати свої потреби, на жаль, збільшилось. Чому це відбувається? Ну, зокрема, і через достатньо неефективну і руйнівну роботу органів влади. От вчора відбувалося засідання тимчасової слідчої комісії щодо порушень прав дитини під час децентралізації і деінституалізації таких реформ. Більше 6 годин, чи близько 6 годин тривало засідання. І, на жаль, дуже розчарували ті чиновники, посадові особи, які сьогодні представляють Міністерство соціальної політики, ключове міністерство в системі органів центральної влади, відповідальних за захист і охорону дитинства. Бо немає чітких відповідей, що робити і як захистити дітей, які постраждали від військових дій і збройних конфліктів. Сьогодні цей статус має більше 62 тисяч дітей, причому 90% – це діти, які, як вони визначають, отримали психологічну травму, але нема економічної, фізичної і інших результатів небезпек і травм, які отримали діти. Далі. Діти страждають від сирітства. За останній рік кількість усиновлень, влаштування дітей в прийомні сім'ї значно знизилась. Але найгірше те, що знизилась кількість дорослих, які готові стати усиновителями чи взяти дітей на виховання в прийомну сім'ю і дитячий будинок сімейного типу. А як ви думаєте, чим це пов'язано? Це пандемія? Тому, що люди за рік змінилися. Ні. Люди ті ж самі, які були в 5-му році, в 10-му чи в 15-му році. Ні, це тому, що в результаті децентралізації зруйнований базовий рівень органів влади. Служба у справах дітей, центрів соціальних служб сім'ї дітей і молоді, фахівців соціальної роботи, тих, а що значить зруйновані? Вони розпущені чи недофінансовані? Що значить зруйновані? Зруйновані – це коли в результаті адміністративної реформи, так, в результаті так званої децентралізації, сьогодні в більшості об'єднаних територіальних громад відсутні ті органи, які відповідають за захист і забезпечення прав дитини. Розумієте, скільки президент не говорив, ми захищаємо і любимо дітей, або, як вони люблять говорити представники влади, діточок. Да, що насправді є приниженням дитини. Якщо немає отам, на базовому рівні, на рівні об'єднаної територіальної громади, рук, ніг і голови дорослого посадового чиновника, право дитини там буде порушувати. Так. Чи ми говоримо про сироту, Юрія, чи ми говоримо дитину з інвалідністю, чи ми говоримо дитину, яка потрапила в складні життєві обставини в рамках своєї сім'ї, питати, якщо і отримує небезпеку від навіть біологічних своїх батьків. Так от, коли руйнується базовий рівень, тоді державна політика перестає діяти ефективно. І це, на жаль, одна із ознак сьогоднішнього дня, коли
органи державної влади по відношенню до дітей не виконують передбачені Конституцією, Конвенцією ООН про права дитини і діючим законодавством своїх, своєї відповідальності і своїх повноважень. Ви знаєте, я не дарма зауважила деталь першу. Ми не говоримо ніколи про ваших дітей. Це не писане правило. Ми не говоримо, в що вони вдягаються, де вони вчаться, бо діти – це якби святе, і навіть журналісти на це не посягають. Та й самі політики, які б вони війни не вели між собою, вони не лізуть до дітей, вони не лізуть в родину. Я не хочу ламати цей принцип, але спитаю так. Юрію, як ви думаєте, скільки потрібно отримувати кошти, грошей заробітної плати, щоб нині в Україні виховувати дитину? От колишня міністерка освіти Ганна Новосад казала, їй 35 не вистачить. У мене три сини. Я знаю. Старшому 19, меншому рік. Середній зараз складає сьогодні, склав уже ЗНО по українській мові і літературі. Тому, чесно кажучи, з хвилюванням очікую від нього інформації, як це відбулося. І я вам скажу, діти – це достатньо дорого для родини. А для того, щоб їх забезпечити, навчити – це достатньо серйозні витрати. А в умовах останнього року, коли школа працювала дистанційно, і от у мене випускник, 11 клас, коли його фактично навчання протягом року йшло через репетиторів. Юрію, давайте ближче до суті. Ви в столиці, я вам скажу, ви депутат, дуже дорого. Юрію, назвіть суму. Я вам нагадаю, що коли я був міністром і був у владі, а не в опозиції, то допомога при народженні дитини складала за першу дитину $5000, за другу $10000, за третю $15000. Крім того, існувала ціла низка соціальних програм, фінансових, зокрема, а і не тільки фінансових, і нематеріальної допомоги з точки зору підтримки тих родин, які потребують реальної допомоги. Сьогодні, нагадаю, допомога при народженні дитини складає 41 тисячу, що менше, ніж була в 2005 році. А все, на що спромігся нинішній уряд, це її збільшити з 41 тисячі до 50 тисяч гривень, показуючи свою опіку нібито за дітей. Ви не відповіли. Я вам скажу, що от вся зарплата, за виключенням комунальних, йде на трьох дітей. І це хороша депутатська зарплата. Пане Георгію. Хороша депутатська зарплата, якої не вистачає. Вірю. Пане Георгію, Ганну Новосад всі захейтили. Я тоді не стала цього робити, бо оцінила свої можливості і подумала, хай мене зараз телеглядачі простять, але отримуючи 35 тисяч гривень, я б, напевно, не ризикнула. І з дітьми я трішечки зачекала. Ви вважаєте це справедливо чи ні? Дозволяю себе критикувати нещадно. Давайте я спочатку трішечки тільки, Георгію, пам'ятайте, що Лід я хотів пожартувати, що я тепер зрозумів, чому друга дитина народилася в сім'ї Юрія Васильовича. Та й третя була. Я жартую. У нас, насправді, у нас паритет, у мене троє, тож, теж троє синів і плюс-мінус там старшому. У мене всі діти народились тоді, коли, на жаль, програми по підтримці сім'ї не працювали. Тобто у нас були якісь там, ми працювали так, десь разом, я був десь підлеглим, да, можна сказати, подвійного підпорядкування, у нас був конфлікт. Але слід віддати належне, що при міністрі Павленку все-таки запрацювала та програма, яка стосувалася діти, гроші ходять за дитину, і це реально простимулювало дуже створення цих будинків сімейного типу. Тобто це реально позитив, який... І плюс, Георгій, були дивіться, якісь... дивіться, конкретні речі, про що сказав пан Юрій, і от ми розуміємо, що 5, 10, 15 тисяч доларів – це питання спроможності бюджету. Да, колись гроші є, коли нема. Але... От те, про що говорить пан Юрій по децентралізації, і ми і самі про це чуємо, так, так, як на місцях немає відповідальної людини, відповідального чиновника за долю дитини. Воно нібито, а вони розподілили, тепер там чи голова райдержадміністрації, чи якесь там управління соцполітики, крайнього немає. Як ви могли це допустити? Я ж не закінчив, і це не при нас почалися процеси, але ви мене запиталися про кошти. Я дозволила себе критикувати, так, мою позицію. І я можу сказати там... про
кошти, які потрібні, наприклад, ну, я доволі відкрито погоджуся вже в якості обраного нардепа, і на днях я розмістив там 28 чимось тисяч, я отримав зарплату за попередній місяць, і скажу, що оскільки ми звикли жити так заощадливо, та, тобто, то вистачає, ну, ясно, що в столиці там життя подорожче, і троє дітей, і двоє там доволі вже дорослих, можна сказати, да, які потребують, але не просто. Я вважаю, що мало би бути за орієнтир по мінімалці на кожного члена сім'ї. Це могло би бути те, що більш-менш дозволяло би людям ну, не існувати, а все-таки почуватися більш-менш гідно. Хоча ясно, що чим більше, тим краще, кожна людина прагне до чогось кращого. З приводу децентралізації цих речей, які відбуваються, я називаю це безвідповідальністю. Я знаю, що це дуже непопулярно, тому що, в принципі, у нас модно ну, все підтримати, що пов'язано з словом децентралізації, з цими процесами, і я багато чого підтримую, але що стосується от, соціальних стандартів важливих і опікування дітьми, справами дітей, це є дуже важливий, ми всі погоджуємося, дуже важливий соціальний стандарт. І от коли ми скидаємо це на низ, я називаю це безвідповідальністю з боку держави. Тому що я переконаний, я говорю це і в інших напрямках, я представник Комітету молоді і спорту, все життя якби в спорті живу, і говорю і про спорт, тому числі, як важливий соціальний стандарт фізкультури і спорт. Я переконаний, що в цих речах, де стосується забезпечення соціальних стандартів, ми маємо на навпаки, централізувати для того, щоб держава могла повноцінно виконувати свої Георгій, функції. А поясніть, як член профільного комітету, от зараз ви в ефірі говорите, ну, ми це робимо, ви визнаєте, що це неправильно. А що ви як депутат на комітеті? Ви на собі, вибачайте, сорочку порвали, ви заблокували щось. Що от ви можете нам виставити тут в ефірі, щоб ми повірили, що ви як депутат проти цього боретеся? Те, що стосується теми, які ми обговорюємо, вони не пройшли через наш комітет в нашій каденції. Це процеси, які ми рухаємо, рухаючись до Євросоюзу, да, євроінтеграційні прагнення країни реалізовуючи. І ну, легко було би там просто зареєструвати там будь-який законопроект, який там дуже гарно звучав би. Юрій Олексійович, напевно, міг би там таких дуже багато швидко там підготувати, будучи глибоко в темі, як там да, посадовець там пов'язаний з цією темою. Питання конкретне. Але ми говоримо про що те, що ви зробили, як от нас багато приходять ваших колег, кажуть, ні, ну це не моє профільне питання, ідіть туди, це ваше профільне питання. Це не моє що профільне ви, питання. Як депутат, це не моє профільне питання, тому що я опікуюся Комітет молоді і спорту, предмет відання захисту прав дітей відноситься до комітету гуманітарної інформації. А діти в нас не молодяться вже. Політики. Я хочу сказати, якщо говорити про профільність, то я голова підкомітету фізичної культури і масового спорту. Я просто говорю як мажоритарник, що це мене турбує, тому що я відчуваю на місцях цю проблему і про зникнення служби у справах дітей. І те, що скинуло на місцеве самоврядування, і там не дуже є великі запаси. Так, є деякі спроможні громади, яким можна дорікнути, що вони це не роблять, наприклад. Да? Але в більшості випадків це неспроможні, які там потребують допомоги, вони всі дивляться. Але що потребують? Ми маємо усвідомити, що якщо ми держава, якщо ми там влада, то ми маємо забезпечити виконання цих важливих соціальних стандартів. Георгій, ви аж самі як нібито не вірите. Якщо ви влада, ви держава. Невже ви не зрозуміли контекст мого? Я ж кажу, що ми маємо не скидати вниз і казати, ну ви собі там якось розберіться, там, не знаю, там, бо ви маєте владу, ми децентралізували країну. Ми маємо, навпаки, в цій частині, повторюю, централізувати і забезпечити ці виконання цих соціальних стандартів важливих по всій країні з однаковим мінімальним рівнем. Це моя позиція, яку я весь час висловлюю, але я не маю 226 голосів, я маю один голос. Це дуже гарна позиція, але я не зовсім розумію все-таки пріоритети. До прикладу, велике будівництво – це гарно. А бітум, він дорожче будь-яких санкцій щодо Білорусі. Досі нам його постачають, авіапростір ми закрили, тому що це президентський проєкт. Президент вирішив, що він хоче побудувати свій університет імені його. І це класно. Але вже другий рік приходить інформація, що діти, які навчаються в селах, мені воно болить, бо я сама звідти. У мене мама працює вчителькою досі в сільській школі. Відстають на 2 роки від тих, які в місті. Розумієте? І це перманентно зберігається, але чомусь це не дорожче бітуму.
Ну, неможливо ж поставити на одну вагу, тому що ми в якийсь момент можемо вивести... Правильно, бо виграє асфальт. Ми можемо вивести будь-яку тему сюди, і ми скажемо всі, що так, це найважливіше сьогодні, але ми ж не можемо відмовитися від цього іншого, тому що, вибачте, в якийсь момент, коли запитаєш про дороги, то ми ж, я теж сільська людина, да, сільська дитина був і виріс. Коли в нас ми буде скажемо, міжнародний день скажуть, доріг... Дороги, це головне. Ні, Георгію, коли в нас буде розумієте? Міжнародний день захисту прав доріг, ми будемо говорити про дороги. Сьогодні міжнародний день захисту прав дітей, тому ми намагаємося... Без доріг діти нікуди не доберуться. Одну репліку. От, коротко, відповідь, Юрію. Ваше питання. Вчора на нього відповіла в рамках тимчасової слідчої комісії міністр соціальної політики пані Лазебна. Лазебна. Як вона аргументувала, чому такі провали в дитячій політиці? Говорить, це приблизна цитата, що в одній точці зійшлися одночасно реформи децентралізації, деінституалізації, медична, освітня, соціальних послуг реформа. І в результаті оцього сходження всіх реформ в одній точці забули про дітей. Якщо ви проаналізуєте кожну реформу, а я про це, до речі, кричу останні 5 років, ще от коли ми працювали в попередній Верховній Раді. А хіба діти дозволять вам виграти вибори? Коли ви покажете асфальт, це дозволить. Забули про дітей, врахували інтереси всіх. Свої корупційні, свої лобійські, свої якісь там побажання і інтереси своїх округів з точки зору соцеконому, але забули по суті інтереси кожної дитини, яка живе від громади. Політика щодо дітей, будь-які рішення мають будуватися від найдальшого села і доходити до центру. А сьогодні вона зосередилась виключно на 3 пагорбах, в 3 приміщеннях, які придумують різні там ініціативи красиві, і вона донизу взагалі не доходить. Там відбувається руйнування. Хоча у нас були дуже позитивні приклади, я дякую пану Мазураші, позитивні приклади реальних дій в інтересах дітей. Так, реформа системи опіки і піклування, яка проводилась з 5 по 13 рік, Європейським Союзом визнана як найкраща реформа в постсоціалістичних країнах, яка проводилась в інтересах дитини. Ви сказали, що багато безпритульних дітей. Да, є вони такі і сьогодні, але вчора Генеральна прокуратура поінформувала, що в цьому році вилучено з вулиці дітей, які бомжували, 50 дітей. Я нагадаю, та коли ми з паном Мазураші на одному квадратному кілометрі. Це офіційна інформація. Ну. Так от, коли ми працювали в одному відомстві, в 2005 році по всій країні ми вилучили з вулиці дітей, які постійно там проживали, 70 тисяч. Ну, 70 тисяч. Ми так розуміємо. Тобто є позитивні зміни, але коли руйнується те, що працювало, те, що давало позитив і... Те, що треба було би продовжити, от прийшла влада і каже, Юрію, нічого не було, ми почнемо Юрію, по-новому. Ви згадували про дітей війни. Бездоглядність, як і ми дуже хочемо встигнути обговорити цю тему, але пов'яжемо її з таким поверненням Святослава Вакарчука. Вони доречні, коли мова про дітей для мене самої, це все, знаєте, дуже трепетно. Такі теми, як правило, не дуже популярні на телебаченні, бо немає попиту на соціально значимо. Може, тому в цій країні нічого так швидко не змінюється. Гурт «Окан Ельзи» та реп-виконавиця Альона Альона до Дня захисту дітей випустили кліп «Композиція, присвячена дітям, які постраждали внаслідок збройних конфліктів». Відео зняли у Лисичанську, а його головним героями стали діти, які там проживають. Автори тексту – Сергій Жадан і Альона Альона. Музику написав пан Вакарчук. Давайте фрагмент почуємо. Та скільки ж всього треба пережити їм, щоб блукаючи по світу вони скрізь були своїми. І якими бути треба, щоб навколо розуміли, чому в ухах є шум, чому чорна вже набіла. І вогонь у серцях вогонь, у очах вогонь, за вікном вогонь, все чуже навколо свого. І скільки в небі журавлів шукають прихистку весною, скільки душ восени вони забрали з собою. Абсолютно жодних претензій до Альони Альони, а Святослав Вакарчук, мабуть, зробив би кращий внесок у захист прав дітей, які постраждали від війни на сході України, якби взяв на себе відповідальність і не втік з Верховної Ради України. Ну, це абсолютно безвідносно до його таланту як музиканта, продюсера і так далі. Олеже, питання війни, Україна, де є війна, воно може відсувати на
якусь в другу чергу ті проблеми, якими суспільство опікувалося, ну, в більшій мірі до війни. І ми бачимо, що сьогодні захист дітей якраз і є цим яскравим прикладом. У нас після 2014 року гуманітарні питання, коаліції, он зараз вже Кримська платформа, ще щось. А он, бачите, 1 червня з'ясовується, що в нас за рік 50 дітей з вулиць забирають. З'ясовується, що в нас бебі-бокси не в тому вигляді, як були раніше. З'ясовується, що в нас на за народження дитини вже немає такої підтримки, як раніше. А це не говорить про те, що нам треба повертатися до якогось розуміння сьогоденних проблем, а можливо не жити тільки в контексті того, про що співає чудовий Славко Вакарчук. Так він гарно співає. 100% обожнюю його. Можливо, знаєте, є правда в ваших словах, тому що ну, війна – це там, юридичною мовою, да? Форс-мажор настільки великого рівня, що він зміщує акценти в суспільстві багато в чому. Але ну, просто недопустимо, коли це стосується дітей. Діти і так постраждали в результаті російської агресії. Ну, я був на війні і бачив дітей на війні. І це ще там середина літа, ще до вторгнення регулярних військ Російської Федерації, там їхав на автомобілі там по завданню в Амбросіївку. Там дорога йде там 2-3-4 кілометри вздовж російського кордону. І коли російські артилеристи ще тоді розважалися там, пристрілюючи трасу, і заїжджаючи навколо одного з села, воронка мінометна, і вона ще димиться. Ну, буквально щойно. Ну, буквально, я не знаю, там хвилин 15, там 10, можливо, там. І діти, які тільки що вилізли з підвалу під час обстрілу, вони там вже граються, їм це цікаво, да? Тобто, наскільки, ну, от просто закарбувалось оцей момент, я притормозив і просто от, ну, це ж жахливо, настільки, що розумію, що все це треба зробити, щоб подібних картинок не було. І якщо ще говорити про дітей, да, там, яку країну ми їм залишаємо, тому, можливо, коли ми говоримо про 10-15 років, і ті, хто тут по віку в студії, ми, це вже скоріше за наших онуків. Тому що там, ну, моїм дітям доводилося брати до рук зброю, йти служити в АТО і захищати Україну. І, ну, Юрій, безперечно, один із найкомпетентніших політиків взагалі там в останній політичній епохі українській щодо захисту дітей. Ми плідно співпрацювали, тому що я працював в минулій каденції саме в комітеті. Це політика, соціальна політика щодо дітей. Це була в профільному комітеті працював. І, ну, непоганий був склад комітету, і дійсно, і всі Юрія ініціативи. Не дивлячись на те, що політичні опоненти, дякуючи комітету, тоді підтримали нашу ініціативу опозиції щодо введення такого статусу, як діти, які постраждали від військових дій і збройних конфліктів. І це було тоді рішення одноголосне. І влади, і опозиції. Справді... Проблема тільки, що потім уряди так і не наповнили цей статус реальним змістом допомоги і таким. І безліч законодавчих ініціатив і минулі каденції за 5 років. Вони Олеже, ми зрозуміли, як солодко всі разом працювали у Верховній Раді, тільки чомусь всі так солодко працювали, а зараз ми говоримо про те, що на вулицях наші діти. А тому що, що за парадокс? А тому що після законів, вона ж закони взагалі класні, да? От, в принципі, якщо... Щоправда, вони не працюють, а так вони самі по собі дуже хороші, як і люди. Мова, коли не підкріплюється, в тому числі, банально фінансовим ресурсом, вся ця законодавча база, яка напрацьовувалась і в минулій каденції, і в позаминулій, і в нинішній каденції. Тому, і коли представниці влади, одна каже, що 36 тисяч гривень – це мало для того, щоб дитину народжувати. А інша каже, що так, громадяни України заради 800 гривень на місяць допомога. Да. 860. Ну, 860 гривень. Да. Заради 860, заради
інші мільйони народжують. Тому цей дисонанс, навіть коли просто в голові представників найвищої влади зараз. Ну, ви знаєте, народжувати от з якими сумами в гаманці, це, напевно, вибір кожного. І отут я б лишила це нашим телеглядачам. І на Анну Навесат тут не потрібно ніяк нападати. Проблема цього народу в тому, що ми обираємо собі таку владу, а потім її самі сваримо. Сергію, прекрасні слова в пісні Вакарчука, це треба спасибі Жадану сказати. Діти, які проросли в небо країни, діти, що стали нам продовженням мови. І я наведу слова заступника генерального прокурора пана Мамедова, який каже, що на Донбасі з початку збройного конфлікту загинуло 34 дитини, ще близько 100 отримали поранення. 18 з них мають інвалідність, і зараз понад 33 тисячі дітей мають статус «Діти війни». Боже, це не після 45-го року, це 2021 рік. Але, що найбільше мене вразило, Альона Альона, артистка, яка є співавторкою цієї пісні, вона доєднувалась до нашого ефіру минулу годину і казала, вона спілкується із дітьми Донбасу, і знаєте, на що вони жаліються? На булінг. На булінг, бо вони російськомовні, і їх приймають тут як не таких. То як ми збираємось повертати Донбас, не просто дорослих, а коли ми вже з дітьми примиритись не можемо? Справа в тому, що, знаєте, ми не лише втрачаємо країну, ми втрачаємо і наших дітей. От я батько чотирьох дітей, я з жахом усвідомлюю, от коли аналізую все те, що відбувається в державі, що от куди не візьми, в якому напрямку, за два роки в дійсності стало у всьому гірше. Наших дітей, дивіться, забирають все. Наших дітей забирають з реальності майбутнє. Забрали освіту. Сьогодні ми знаємо про те, що 11, 10, 11 клас, це вже є необов'язковим через так звану реформу, а це не реформа, це протизаконні дії по зміні адміністративно-територіального устрою, за які Кабінет міністрів мав би понести відповідальність. Але в нас немає Конституційного суду, щоб він скасував це. Через це в нас дійсності і немає чиновників. Але в нас є прокуратура, система, відреформована паном Рябошапкою. Я, як колишній працівник органів прокуратури, скажу, в органах прокуратури є відповідальні люди, які наглядають за дотриманням, повинні були б наглядати за дотриманням прав дітей. І перепрошую, органи місцевого самоврядування ставити на місце і, знаєте, проводити координаційні наради. Адже коли я працював в прокуратурі, я бачив випадки, коли, перепрошую, дітей тримали на ціпку в сільських помешканнях. Знаєте, такі випадки це правда. Були не поодинокі. Да. Тепер з приводу дітей війни. Про це, знаєте, гарно говорити про те, що ми турбуємося про дітей. Але зрештою, якби президент турбувався про дітей, то він би припинив цю війну. Але президент турбується про свої рейтинги. І він не буде припиняти війну. Бо його турбує 1-2-3%, які він десь отримає і переобереться на наступний термін. Як батько чотирьох дітей, я маю право це говорити, тому що болить в серці. Бо немає освіти, бо немає можливості навчатися в школах нормальних. Подивіться, невже педагог, я педагог за першою освітою, може працювати за ці копійки, давати дітям якісну освіту? Працюють? Ні, так, але ні. Працюють. Працюють, але вони не можуть. Він не є авторитетом для дитини, котра знає, що людина працює за копійки. Звідси й булінг, звідси й, знаєте, небажання педагогів якісно виконувати свою освіту і виховувати дітей. Бо функція виховання вже, мені здається, школи відібрана. Хто ж тоді виховує наших дітей? Відосики президента. Слухайте, це страшно дивитися. І на сам кінець. Президент, здається, не хоче будувати державу, бо ринок землі, розпродаж активів всіляких державних. Ну, слухайте, 1 червня, знаєте, я хотів би сказати, що, зрештою, нам потрібно усвідомити всім батькам, відповідальним батькам, що тут не питання в тому, скільки в тебе грошей в кишені, бо можна мати величезну купу грошей, а дитина буде нещасною. З маленькою кількістю грошей можна віддати дитині любов. Знаєте, в моєму регіоні є такий термін – Бог дає дитину, Бог дає на дитину. Якщо дитина від любові, то, знаєте, в батька з'являються крила, і він заробить завжди. Але не завдяки цій владі, а всупереч цій владі. Тому закликаю всіх робити дітей. Приймається. Можна я відреагую, тому що ми говоримо про дітей війни тепер вже, да, там 2014, і на жаль, продовжується. Сподіваюся, що на 21 закінчимо, так? Було б дуже добре. Але я скажу, я, наприклад, виріс в сім'ї теж дітей війни. У мене мама там, слава Богу, ще жива дитина війни. То я скажу, що при різних, незалежно від кольору влади, ніколи я не міг би сказати, що
що цей статус давав можливість їй почуватися гідно при 44 роках там, стажу там, і так далі. Тому це тема, нам треба зростати економічно. Але з приводу шкіл, знаєте, є проблема велика, тому що в селах кажуть, поки є школа, доти село живе. Але з іншого боку, не поспішайте. Я розумію, що з повагою ви маєте право на свою позицію. Я скажу, що я, наприклад, навпаки, завжди в публічній площині говорив про те, що нам не варто робити так, щоб діти, там, а вже підлітки, протирали сподні там, да, в школі стільки років, тому що я десь орієнтувався на ту канадську систему, і ми десь туди рухаємося, тому що справді, насправді треба дати можливість тим, які мають здібності хист до навчання, мати можливість продовжити, а іншим дати можливість отримати якусь звичайну професію, і ми до цього рухаємося. Ми навіть в ті радянські часи, які популярно... Погоджуся, перепрошую. Ну, я ж вас... Але... Якщо у нас буде відновлена система профтехосвіти, тому що фактично після 9 класу куди дитина піде? Вона не має можливості здобути якісну освіту. І, знаєте, ми говоримо багато про школи. А давайте про дитячі садочки скажемо. Чим ми займаємося дітьми? Так, ну, взагалі, ну, якби ви мене не це перебили... Торисо, це називається... Якби ви мене не перебили, зараз вас усіх я переб'ю. Я одразу перепрошую, бо нас чекає розмова про війну не дитячу, а війну дорослу. Я єдине, що додам до нашої розмови, тут цікава теза. Оля, це ти згадала, да, про те, що діти з Донбасу скаржаться на булінг, так. А це важлива річ, і ми знаємо, що це не через просто, не через те, що це діти один одного дураком обзивають, або там ще якось. Це тому, що батьки. Ми знаємо, да, коли в нас в ефірах, а навіть не коли в нас в ефірах, коли деякі чиновники Георгію починають говорити про те, що Донбас – це ракова пухлина, або як то деякі представники свободи кажуть, а це треба там спочатку інформаційно промити мізки, а потім щоб поверталися. А ви думаєте, вони в родинах цього не говорять своїм дітям? А потім діточки послухають своїх батьків? Діточки, да, Юрію, вибачайте, да, да, бачите, і себе піймав на цьому слові. Дайте мені кілька секунд. А потім, Георгію, ваша нацрада, ваша, яку ви призначали, звертає увагу на те, як в нас там якісь гості щось сказали, а про те, що на Донбасі треба мізки промивати, перш ніж повертати, так ви цього в упор не бачите. А тепер прошу. Да, я хотів сказати, що якраз я... Мав продовжити, тому що в мене дружина працює в садочку. Я хотів сказати, мама 40 років дякую. В садочку. Ну, давайте по черзі. Тому що ми віддаємо найцінніше в руки, скажімо так, цих працівників садочків, але вони мають насправді мізерні зарплати, навіть порівняно з вчителями в школі. І ще кілька секунд все-таки відреагую про Ірину Землі, тому що ви згадали. Тому що, вибачте, треба не маніпулювати, тому що Володимир Зеленський прийшов з програмною обіцянкою за і скоро запрацює, все треба рухатись далі. Землі. І на це останок, два різних питання. Панове, я вас усіх вітаю. Ви, батьки, бажаю вашим дітям щастя. Мене не перекричати. Володимир Зеленський запропонував створити новий формат за участю Євросоюзу та США на порядку денному Донбас, Крим та Північний потік. Два, почуємо. Це не може бути альтернативою, тому що це більш глобальний формат, аніж нормандський. Те, що має вирішити нормандська четвірка, стане частиною цього плану, тому що нормандський формат саме про схід України. Він не про Крим, не про трубу, не про гарантії нашої безпеки. Він не про членство в НАТО чи особливий статус партнерства з НАТО. Володимир Зеленський, президент України. Натомість Меркель і Макрон наголосили на важливості нормандського формату. За словами французького лідера, альтернативи Нормандії у перемовинах щодо Донбасу немає. Почуємо пряму мову. У таких питаннях потрібно дивитися, чи було можливо діяти більш ефективно. Я не бачу більш ефективних способів роботи з українського питання, ніж нормандський формат, у рамках якого в останні місяці досягнуто прогресу. Між тим, сторони нормандського формату домовляються про зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро
Пісков, але дати такої зустрічі поки немає. От я пригадую зовсім свіжу репліку пана Кулеби, який казав, що Лавров дуже так дипломатично і вишукано уникає контакту, і він з ним взагалі не зв'язується. Юрію, обмін люб'язностями між Зеленським, він дав інтерв'ю німецькому виданню, ну і потім прилетіло вже від МЗС Берліна і, власне, від Макрона. Той каже, давайте, наш президент, розширювати формат або створювати щось нове, і ми будемо говорити не тільки про Донбас, але і про Крим, але і про Північний потік-2. І більше того, просить у Німеччини озброєння, а в німецькому МЗС кажуть, озброєння конфлікт не вирішить. Що відбувається? Знаєте, на жаль, це є певна ознака нинішньої влади, коли замість того, аби щоденно виконувати свої посадові обов'язки, виконувати взяті на себе зобов'язання, зокрема і міжнародні, нездатність їх зробити підміняється новими ініціативами. Тобто замість того, щоб виконати ті зобов'язання, які президент Володимир Зеленський взяв в грудні 2019 року в рамках Паризького саміту Нормандської четвірки, стимулювати процес мирних ініціатив, досягнення миру через, зокрема, і роботу Верховної Ради України, законодавчу роботу в рамках виконання політичної частини Мінських домовленостей, з тим, аби такі зустріч відбулася наступна, як тоді домовлялися, через 4 місяці, а вже пройшло рік і 4 місяці. Не спромогшися це зробити, злякавшись, чи не вистачило просто, не знаю, знань і вмінь, так? Почали придумувати нові ініціативи з тим, аби відмазатись, чому ми не зробили іншого, і перенести відповідальність на когось, на Москву, Берлін, Париж, тільки на самих себе. От показовим прикладом, от вертаючись до дітей, миру і війни, от показовим прикладом була сьогоднішня постанова Верховної Ради, єдиний документ з нагоди Дня захисту дітей, на який спромоглась Верховна Рада України, це визначити 4 червня, Днем пам'яті дітей, які загибли від російської агресії. Що в цьому документі? Один пункт. Визначити 4 червня цим днем і призначити відповідального. Повністю знявши з себе, як з держави, відповідальність за долю цих дітей. А кого за долю призначили? Наших Путіна? Дітей. А? Кого призначили відповідальність? Російську Федерацію. А. Але... Так, діти страждають від війни, але страждають на нашій території. Діти сьогодні потребують від української держави реальної допомоги, швидкої допомоги. Чи поранений, чи отримав психологічну агресію, чи попав в бідність, чи попав в сирітство, чи попав в чи в інвалідність. Путін так? винен. Путін. Розумієте? Так от, жодного слова, що має держава українська зробити, от ваше дуже правильне було перед цим питання, по відношенню до дитини Донбасу в цій постанові немає. Тобто, оце, знаєте, такий цинізм з точки зору боязні чи невміння взяти на себе відповідальність за своїх громадян і діяти так, щоб досягнути результат. Да. І роботу да. підміняють далі іншими ініціативами. Я не чув цю заяву раніше президента, ну, але, це на тільки жаль, вона так само кілька годин тому з'явилася як на заява, сайті ОП. Яка віддаляє нас від миру, а не наближає до миру. Тому да. є єдиний шлях – Мінські домовленості, чітко йти пункт за пунктом, і тільки да, Юрію, ну, да, ви це говорили, або до миру, Георгій або зараз каже про те, що їх виконати неможливо, але, Георгію, скажіть, будь ласка, ініціативи публічні президента України, вони вже давно виходять за межі нормандського формату. То ми пропонували США залучити, то ми апелювали до Будапештського меморандуму, там і Великобританія, і так далі. А потім президент на прес-конференції звинувачує Німеччину і Францію в тому, що вони недостатньо тиснуть на Росію, недостатньо нас підтримують. І тут, підсумувавши все це, он, французи кажуть, ні, це єдиний шлях. Це такий холодний душ нагадування зайве президентові України про те, що не треба лізти куди не треба і виходити за ті межі, за ті, як кажуть зараз, червоні лінії, які встановила міжнародна спільнота, чи як?
А чому міжнародна спільнота? Ми ж говоримо зараз про заяву президента Франції, так? Тобто вона вас здивувала, що він каже, що давайте далі рухатися в межах нормандського формату? Це ж логічно. Тобто президент Зеленський, на мою думку, чинить логічно. На початку він там десь робив паузу, хоча наші політичні опоненти дуже на цьому маніпулювали і казали, що там ледь він не хоче, там, не знаю, дивитися йому очі і так далі, тому що була надія на те, що все-таки якимось чином вдасться там достукатися і отримати якісь адекватні кроки з боку Росії. Не отримали, пішли далі. Тобто і зараз той момент, коли ми бачимо, що все-таки в рамках Нормандської четвірки не вдається реально вирішити ці проблеми. От, ми прийшли до того, що треба згадали новий формат. Про який каже президент? Що це за формат? І ви згадали правильно про Будапештський меморандум. Я весь час так само говорю, що країнам, які часто справедливо дорікають Росії в тому, що і договори, підписані з ними, не вартують паперу, варто самим все-таки довести, що договори з ними вартують не лише паперу, а й по суті того, і що вони можуть реально, а не лише все глибшими занепокоєннями, як жартували Ольги, там, да, хоча нам сумно. Давайте будемо реалістами. Ми з вами зараз в цій студії будемо реалістами, бо нас дивляться реальні люди, які відчувають на собі наслідки конфлікту, що триває вже 7 років. Зеленський каже про новий формат. Назвіть мені країни, Ми говоримо про новий формат. Я не можу за президента це робити, да? Але я розумію чітко, що без Сполучених Штатів Америки ми, напевно, теж не зможемо вирулити цей конфлікт. Що ви це скажете. Євросоюз, а це ті Сполучені Штати Америки, які не хочуть навіть санкції накласти на Північний потік-2, щоб Німеччину не образити. Ми про одні Сполучені Штати Америки говоримо. І визнати Україну своїм союзником поза НАТО? Ми то є там з ними партнерами, є свої нюанси, але я впевнений, так, що ми без них... нюансів більше, ніж партнерство. І ми так само можемо говорити про те, що ці країни, які залучені до цих процесів, ми говоримо з вами, да, що може бути важливіше? Ми тільки що говорили про дітей, а що може бути важливіше, ніж встановлення миру та, на нашому континенті? Здавалося би. Але тим не менше, бачите, ви там то міністр закордонних справ, там десь колись там десь має зустрітися ще щось. Тобто я думаю, що це мають бути швидкі дії. Я впевнений, що президент Зеленський, наша команда точно налаштована на те, щоб якомога швидше, наскільки це реально, завершити цей конфлікт, це кровопролиття. Це точно. І, це не точно, не все від нас залежить, це теж, на жаль, реально. Ми знаємо, 99% від Путіна. От якраз казав. Да, Сергій, вибачайте, в будь-якому проєкті, якщо ви починаєте проєкт і від вас залежить тільки 55%, від вас залежить тільки 45%, да, то вже у вас шансів в опонента більше. А тут президент нам сказав, що 99% всього того, що відбувається в нас на Сході, це відповідальність Росії. А це все президент на всіх нас послав, всіх нас, хто ставить йому запитання, так, а що там по Донбасу? Він всіх нас послав на 3 великі літери, чи як? Сказав, що ви від мене хочете, йдіть туди? Десь орієнтовно так, але для мене особисто президент просто розписався в своєму інфантилізмі. Бо нормальна людина, сформована нормальна доросла людина, навіть маючи 1%, зробила би максимум з цього 1%. А що зробила влада? Влада зараз просто перекладає на Російську Федерацію і стверджує мантру про те, що щось не виконала Росія. Давайте нагадаємо, що не виконала Росія. Я хочу конкретно дізнатися. Росія стала гарантом забезпечення миру на Донбасі. Було ж перемир'я? Було. Був обмін. Про це ж влада говорила. Це ж влада видавала як свої досягнення, замість того, щоб дати нам мир. Було перемир'я. Що мала зробити Україна? Забезпечити політичну частину. Україна її не забезпечила. Мало того, що на Донбасі, вона навіть на підконтрольних територіях не дала можливість провести вибори. Тому зараз перекладати з одного на інше, виглядає принаймні не солідно, не серйозно. А з іншого боку, по-дитячому, сьогодні ж день дитини, по-дитячому по відношенню до українців чинить наш президент. Говорить, що хтось винен. Не я, а Петрик Пяточкін. Не я, а Путін. Я ж нормальний. З іншого боку, давайте будемо говорити ще про те, що... Я перепрошую, Сергій, це про тому, що Франція і Німеччина, коли дорікають в якихось питаннях за
невиконання Мінську за непросування, вони, ну, я щось не пам'ятаю, щоб вони однозначно говорили, що це Росія все гальмує. Вони якось, але все одно виключно згадують і Україну. Якщо я не правий, то можете мене виправити. Це виключно до внутрішнього споживача ця інформація, цей темник, перепрошую, який розповсюджують слуги народу, розповсюджує нинішня влада. З приводу ось цих трьох пунктів, які вони подають, знаєте, ну мені здається, що до нього можна четвертий пункт додати, це, наприклад, повернути золото Полободка. Ну, ось в такому форматі. Або ще щось додумати, п'ятий. Знаєте, наша влада, вона нагадує, от якщо тут є люди, котрі цікавляться футболом або полівають, вона нагадує таких, знаєте, дворових хлопчів, які вийшли грати в футбол з, ну, майстрами спорту і говорять: слухайте, а давайте будемо грати так, що нема офсайду, а давайте будемо грати так, щоб можна було рукою, а давайте будемо грати так, щоб, ну, знаєте, підкат не считався там під ножкою там, чи чимось таким іншим. Ну, от так приблизно грає наша влада. Вона не грає в футбол заради того, щоб перемогти. Їй цікавий процес для того, щоб згодовувати українському суспільству ось цей намір. Ось наступить мир. Ну і зрештою, президент в дійсності, бачите, він говорить про те, що давайте Америку долучимо, Сполучені Штати, давайте долучимо Британію до цього процесу. Ну, будь-кого. Ну, не виходить. Тому що одна сторона, яка є в цьому процесі, Російська Федерація, за умовами Нормандії, має можливість поставити блок на будь-які рішення. І партнери говорять, що давайте домовлятися. Просто ніхто не буде домовлятися. І миру ця влада нам не принесе. На превеликий жаль. Якщо говорити про футбол паралель, то коли, знаєте, коли суддя умовний Путін, то буває, що грають і руками, і все решта, і це ми бачимо, на жаль. Але якщо говорити про... Ви говорили, що якось там, що ми нібито не хочемо завершити війну, тому що там дбаємо про рейтинг, то повірте, що рейтинг злетів би якраз до 73-33-22, да, і більше, якщо б ми припинили, наприклад, зараз, цього року війну. Тому тут нема логіки в цьому. Нам точно вигідно припинити війну. Без будь-яких реальних аналогій і співпадінь в реальному житті, але хай навіть суддею буде Путін, коли дворові хлопці, про яких сказав Сергій, вийдуть проти Чалсі Абрамовича, різниця буде. Олеже. Але в цьому але ми тоді Челсі. Ага, ми Челсі. Добро. Яка була причина на минулому тижні Слов'янськ, мирне місто, перше звільнене місто 5 липня 2014 року, ввели в нього військово-цивільну адміністрацію, фактично оголосивши, що це місто знаходиться в зоні бойових дій і неспроможне через місцеве самоуправління управлятися. Чому це відбувалося? Чи це не рейдерське захоплення через такі повноваження і руйнування місцевої влади, обраної, до речі, людьми? Чи наближають подібні рішення нас до миру? Чи вони показують, що Україна готова діяти і працювати на Донбасі в рамках Конституції, поважаючи права людини, поважаючи міжнародні зобов'язання? Розумієте, от коли в свою угоду, своїх політичних, партійних, вузькопартійних амбіцій, бо причина ж, що не дали обрати секретаря від «Слуг народу», там, да, бо там більшість опозиційної платформи «За життя», не змогли переламати, вирішили діяти таким способом. Чи оці, коли вузькопартійні інтереси ставляться вище, питання миру, питання довіри, питання поваги до Конституції і прав людини – чи це не руйнує, давайте, в принципі, Георгій, нас вам як державу? Давайте, Георгій, вам відповість, бо що, Олег? Я не знаю всіх обставин, за яких було це прийнято рішення. Якщо ви так дивились на мене, то я скажу свою особисту думку. Да? Не єдине, фракції, попрошу коротко. Коротко. Тому то я вважаю, що нам варто було і ті вибори провести на підконтрольній території. Це моя позиція, але це просто, ну, у нас плюралізм думок і всередині фракції. У нас всіх 18, але рішення колективне, так. І тому я вважаю, що, ну, тобто я не знаю, можливо, я чогось не знаю, що справді спричинило таке рішення, і воно мало бути, ну, таким. Але... Добре, Олеже, я почув. В мене до вас є ще одне запитання, краще до Норманді. Ви колись отримували ляпаса? Байдуже там від жінки, від чоловіка. В дитинстві. Я займався видами спорту такими, що неможливо без ляпасів. Ага. То я поясню, чому таке порівняння навела. Знову ж таки, аналогія не має співпадінь з реальним життям. Зеленський в інтерв'ю німецькій газеті каже, в Берліна є чудові кораблі, і це провідна країна у виробництві броньованих машин. Але ми не отримуємо ніякої військової техніки, ніякого озброєння. І в МЗС
в Німеччині кажуть, жодне озброєння не вирішить ваш військовий конфлікт на Донбасі. Як на мене, Ляпас дуже точно описує те, що ми почули. До речі, від Білорусі ми всі роки війни отримували чудові військові мази і іншу техніку, яка використовувалась, дозволяла Україні протистояти російській агресії. Від Німеччини справді нічого, нуль в плані військової допомоги. А давайте, ну, щоб Берлін знову не взяли, так? Колега сказав, але ж такий, знаєш, інфантилізм замішаний дуже на цинізмі. Тому що ми розуміємо, коли політичний процес заходить як в глухий кут, у політика нема опції сказати, все пропало, ми не знаємо, що робити, ну, от тупік, да? Треба щось говорити. Треба зміщувати акценти. Таке вже відбувалось неодноразово. Там ми чули якісь там ахінею про введення миротворчих контингентів, і роками цю несенітницю обговорювали в телевізійних студіях і так далі. Зараз теж щось треба говорити. От ляпнув про нові формати. З Німеччиною говорити про Північний потік? Ну, смішно, повертаючись до Німеччини. Так от, в принципі, вони брали на себе відповідальність. Під час підписання Мінських угод саме Німеччина і Франція, не Сполучені Штати і Великобританія, як підписанти меморандуму. Колега апелював, що треба виконувати договори. Так якби ж то був договір, а це ж всього лише меморандум. Я маю на вас, на жаль. Тому нікому ця відповідальність не потрібна. Німеччина була тоді в цій історії тільки з одної причини. Що не було диверсифікованого засобу доставки енергоносіїв повз не через Україну. Мій прогноз, що весь цей нормандський формат, він закінчиться після того, як Північний поток-2 почне працювати. А ми вже все розуміємо, що він все ж таки почне, скоріш за все, на жаль, працювати. Так от, про цинічність інфантилізму. Так, Володимир Зеленський, він не розумів, коли на Паризькому саміті брав на себе відповідальність за Мінські угоди, що Мінські угоди неможливо виконати в послідовності, яку вимагає Росія, без втрати великої частини суверенітету. Ну, це правда неможливо. І він це ж розумів, але треба було свого часу дорватися до влади. Треба було обіцяти мир. Причому, знаєте, як для того, щоб сегменти електоральні об'єднати, він же ж не уточнював, яким засобом, яким способом. Або через військову операцію, або через капітуляцію. Тобто, просто буде мир, треба просто перестати стріляти. Тобто, ми, на жаль, тут висновки такі, що як не розумів, яким чином досягнути миру. І зараз, крім зміщення акцентів, якісь абсолютно ідіотські висловлення про обговорення нормандського потоку в нормандському, північного потоку в нормандському форматі. Тому Німеччина в цій історії виключно заради своїх власних економічних інтересів, які неможливі. Та й Франція, того, вам хочу сказати, без того, так само. Що зараз, яку Німеччина в тому числі вибудовує в противагу євроатлантичному вектору і глобальному економічному в сторону євроазійського. Без Росії, без співпраці з економічною з Росією, Німеччина не зможе цього зробити. От і відповідь на ваше питання. Некоректно, напевно, порівнювати ці обіцянки з обіцянками попереднього президента, який обіцяв там за хвилини чи за дні. І плюс слід зауважити, що він вибачався, Зеленський ще вибачення не просив. Всі кандидати так чи інакше обіцяли їй мир. Тобто обрали Зеленського з, ну, така збірна була там характеристик його там як людини. Добре. Як особистість там. Панове, наостанок ми для вас приберегли таку, ну, дещо жахаючу інформацію, але розкладе її по поличках спеціаліст, тому паніку відставити. Світ атакує нова інфекція – мукорміхоз або чорний грибок. В Індії зафіксували понад 12 тисяч інфікованих. Також стало відомо про 7 випадків захворювання у Єгипті, усі в провінції Шаркія чи Шаркія, тут перепрошую. Про них повідомив Осман Шааляна, ректор університету Заказік на півночі країни. Зазначу, за даними Держприкордонслужби, за 20-й рік за кордоном побували майже 12 мільйонів українців. Зокрема, до Єгипту навідалося
понад 700 тисяч наших співвітчизників. Так от, ця хвороба дуже рідкісна, проте небезпечна. Чорний грибок уражає людей із ослабленим імунітетом, тобто діабетиків, пацієнтів з онкологією або ВІЛ-інфікованих, а також тих, хто перехворів на коронавірус. Поширюється вірус повітряно-крапельним шляхом, уражає пазухи, мозок і легені. Деяким пацієнтам доводиться видаляти очі, аби недуг не уразив нервову систему. За попередніми даними, рівень смертності 50%. Аби побороти інфекцію, пацієнтам щодня протягом 8 тижнів треба вводити протигрибкову ін'єкцію. Я, до речі, нині також прочитала інформацію, що вперше людина захворіла пташиним грипом. Ця звістка прийшла із офіційного Пекіна. Ну, в цікаві часи живемо. А на зв'язку з нами, як ми і говорили, фахівець Катерина Амосова, доктор медичних наук і професор. Пані Катерино, вітаємо вас у нашому ефірі. Одразу скажіть, цей чорний грибок. Чи варто нам коронавірус відставляти в сторону і починати боятися чорного грибка? Просимо. Доброго дня, студія і наші глядачі. Перш за все, я хочу заспокоїти всіх, що цей мукорміоз, чорний грибок із цвілі, не є заразним. Тобто пацієнти, які наразилися на це грибкове захворювання, вони не є заразними для оточуючих. І це є надзвичайно важливим щодо там поїздок в Єгипет і так далі. Чому зараз в Індії дійсно в деяких штатах оголошена епідемія цього мукормікозу у пацієнтів, які закінчують хворіти на COVID-2, тобто це через там 12-18 днів від початку симптомів. Тому що взагалі є надзвичайно велика кількість в абсолютних величинах пацієнтів ковідних в Індії, не порівняно з іншими країнами. І тому на тлі колосальної кількості хворих ці випадки виглядають жахаюче. Пані Катерино, друге, я перепрошую, це важливо, поясніть. Ви кажете, від людини до людини не передається. Де можна підхопити цей грибок? От тільки в Індії або в Єгипті, чи як? Отут не зрозуміло. І як його підхопити? Так, от як воно передається? Якраз і до цього підходила. Ці спори цього грибка є із цвілі, так само, як і інших грибків, є у оточуючому середовищі і в Україні, вони є в повітрі, вони можуть сідати на слизі в носових пазурах, але при нормальній імунній системі, яка якісно працює, при неуражених клітинах нижніх дихальних шляхів і при відсутності цукрового діабету або компенсованому цукрового діабету, коли немає дуже високих цифр глюкози в крові, чому сприяє великі дози і безконтрольне застосування глюкокортикоїдних гормонів для лікування COVID-2, заразитися, отримати відповідне захворювання з некротичними ураженнями тканин, які виглядають як чорними на око, це неможливо. Тобто має бути збіг обставин. Так? Яких? Пані Катерино, от ви дуже професійною мовою, я в цих термінах загубилась. Тобто нам в Україні немає про що турбуватись. Поясніть людською мовою, будь ласка. Ще нам є про що турбуватися, про інший грибок, але це не виникло зараз, це було раніше. Тобто має бути збіг обставин. Має бути захворювання на ковід тяжке з ураженням нижніх дихальних шляхів, номер один. Ясно. Має бути знижена імунна система, пригнічена власна імунна система, дуже пригнічена. Як ви казали, при лікуванні імуносупресивними препаратами, при онкологічних захворюваннях, при імунодефіциті і третє, це застосування глюкокортикоїдних гормонів, які є в протоколі лікування тяжкого ковід, саме з метою протизапальної дії. Але глюкокортикоїдні гормони ще більше знижують активність імунної системи. І є підстави вважати у літературі з Індії, що їх застосовують в Індії не завжди в належних дозах і належним пацієнтам.
Да. Четверта умова – це цукровий діабет, який погано лікується, який в умовах ковіду, як будь-якої інфекції, супроводжується декомпенсацією, збільшенням цифр глюкози в крові. Да. Пані Катерино, приймається ваша думка, дякуємо вам за неї. На жаль, просто обмежений ефірний час. Катерина Амосова, доктор медичних наук і професор, дякуємо, що нам з професійної точки зору пояснили, що це таке, колеги. Ну, пані Катерина цього не сказала. Я думаю, що медики мене не спростують. Чим вища смертність у будь-якої хвороби, тим ця хвороба є менш небезпечною. Чому? Тому що будь-яка хвороба передається через, ну, якщо вона, ну, тут про це не йдеться, да? Якщо носіїв передається, якщо, вибачаєте, носій помирає, то менша ймовірність того, що вона передасться. А тут ми бачимо... І здоровий спосіб життя захистить нас від чорного грибка. Але проінформовані, значить озброєні, і треба це вкотре наголосити, треба дбати про своє здоров'я, а особливо, якщо захворіли на ковід, і особливо, якщо є якісь ускладнення. От якраз про ковід. Є тут ті, хто зробив щеплення собі? Ану, зізнавайтеся. Та, ну як, два народних депутати і не дійшла черга. Можуть тільки показати в дії реєстрацію. А ми теж зареєстрували, можете нам не показати. Ми знаємо. Пункти брали. В першу чергу отримати вакцину, її отримали в Україні. Ви знаєте, я то обрала. Я зраділа, що в Києві вже відкрили цей центр виставковий. І думаю, піду зроблю собі щеплення, бо кажуть, там навіть його роблять, якщо ти не зареєстрований в дії, хоча зареєстрована, приходиш з паспортом, з ідентифікаційним кодом, але біда. Роблять щеплення коронаваком, Олеже, а я з цим щепленням в Париж не поїду, як мені хочеться. Розумієте, мене не пустять. Я по-чесному намагався вирішити питання, щоб все-таки в студії тут тоді щеплення відбулося. І теперішній міністр може підтвердити, я з ним спілкувався, але якось трішечки раніше мені треба було, якраз тоді закінчилась така можливість про цих публічних щеплень, і не вдалося це вирішити. А ви там слівце замовте, щоб не коронавак. Не тому, що це погана вакцина, я тому, що я хочу в Європу на день народження. Ні, я говорю просто про будь-якої тоді, але ну, не вдалося нам. Да, колеги, по вакцинації, от ми зараз виведемо на екран, я знайду цю інформацію. Там дійсно в Європі AstraZeneca, Pfizer, Moderna, ще парочку вакцин. Ну, з Ковішілдом пропускають, Коронавак, напевно, як аналог AstraZeneca, я собі так думаю. Ну от, Юрію, що робити? Давайте так, ви радите бігти вакцинуватися, поспішати з цим чи ні? Ну, я раджу точно вакцинуватися, але отут і є проблема. Бо держава мала би забезпечити кожного громадянина України вибором вакцин. Якщо ми візьмемо любу цивілізовану країну, там не те, що є різні вакцини, там ще є окремі рекомендації. Ця вакцина краще підходить до такого віку. Ця вакцина для такого віку більш рекомендована і не рекомендована. Розумієте? А у нас одна вакцина, і то цією вакциною ми можемо вакцинуватися тільки один раз. Другий раз нам уже треба якоюсь іншою, можливо, вакциною це робити. Тому, на жаль, провал вакцинації, і це пряма відповідальність не лише міністра Степанова, якого відправили у відставку. Це така ж відповідальність і Ляшка новопризначеного, який був санітарним лікарем. Але взагалі це відповідальність всього уряду, який не зміг ефективно, чітко, згідно графіку, забезпечити переговори і привести, забезпечити в країну необхідною кількістю вакцин, а також законтрактованими вакцинами наперед. Да. Ну, хоча б, щоб чітка кількість людей розуміла і могла отримати по дві вакцини однією. Да, Юрій, ви знаєте, ми... І не менша відповідальність Офісу Президента, який, як пам'ятаєте, на початку саме на себе взяв всю координацію цієї роботи. Її провалив, а зараз все Юрію, спихає. Приймається. І знаєте, що цікаво? Якщо ми от порахуємо брифінги наших міністрів охорони здоров'я, то постійно почуємо від них, ну там, мабуть, співвідношення 9 до 1. 9 брифінгів в Україну прибуде, і тільки кожен 10-й брифінг – це що в Україну прибула так, та чи інша вакцина. Ти не помітив таку цікаву деталь, панове? Можливо, ви не звернули увагу. Президент пишався тим, що він особисто законтрактував 20 мільйонів Pfizer. Ага. А ви знаєте, поскільки Pfizer щотижня привозять?
по 60, 115 там, тисяч, було 130. Так це скільки треба це рейсів копійки, зробити, да, щоб той Pfizer 20 мільйонів довести? В розумних межах вибір мав би бути, я теж вважаю. Ну, ясно, що може бути дуже різна ціна. І оскільки ми все-таки діджиталізацію непогано впроваджуємо, то маючи можливість через додаток Дію, то було б добре, щоб дати їй вибір. І тут я, напевно, непопулярна моя думка, але я думаю, що навіть тим супутникам, якщо кількість людей, які вакцинувати, хай би їм і супутникам. Дивіться, по додатку Дія, це ми зараз маємо повірити на слово нашій Мінцифрі і вам. Бо ми, коли реєструвалися в додатку Дія, нам не говорили номер наш у черзі. І нам не говорили, скільки до нашої черги там вакцинувалися. Нам сказали, мало би бути, ви зареєстровані. Да, я пам'ятаю, що до ЗНО, отак само до вищих начальних закладів на бюджет приймали. Коли і тут говорили, карта пішла, чи що? Да, вас записали, да. Ну якщо що, то у вас все буде добре. Олеже. Так. Давайте глобально ми чітко можемо констатувати факт вже зараз, що історія з вакцинацією, вона провальна, вона трагічна і провальна вже. Через деякий час більше вакцини буде потрапляти до України. Так, ми розуміємо, що темпи вакцинації все ж таки залежать не від адміністрації цього процесу організації, а від самої наявності вакцин. І пройде ще деякий час, і провідні виробники вакцин будуть в світі самі пропонувати і стояти в черзі, щоб запропонувати. Буде насичення, ринку, називаємо так вульгарно. Да? Так от, навіть ще до кінця року, якось вакцинація, коли пообіцяв Ляшко 5 мільйонів вакцинованих до кінця літа, йому казали, самі ж пам'ятаєте, розумієте. Олеже, я його в цьому підтримую. Хто там згадає, що він обіцяв? Питання так в тому, ваше розкажеш. Що зараз Європейський Союз контрактує мільярдні контракти з тим же Pfizer'ом, тому що, згідно висновків фахівців, в наступному році буде знову пройти процес вакцинації. Олеже, приймається ваша думка. Колеги, всім вам будемо дякувати за розмову. Георгій Мазурашу, народний депутат «Слуга народу», дякуємо вам. Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя», дякуємо вам. Сергій Годний, кандидат політичних наук, дякуємо вам. І Олег Петренко, народний депутат 8-го скликання, дякуємо вам. І від мене спасибі. Найкраща вакцина та, яку ви можете мати просто зараз.